Килим – це самий недооцінений предмет в Майнкрафті, і ось чому. Всі знають, що за допомогою килимів ви можете перепригувати паркан, в той час як моби цього не повторять. Але чи знали ви, що якщо поставити нитку, а на неї килими, то ви також зможете по ньому ходити, але не моби. Що робить його незамінним в захисті вашого дому або поселення. Але найцікавіша річ з ним – це його комбінація з сипучим снігом. Так як поставивши на нього килим, при падінні ви не будете отримувати абсолютно ніякої шкоди. Тож тепер ви знаєте, що